От выстрела вражеского снайпера сегодня погиб украинский военный. Это произошло в районе Верхнеторецкого. Но по сообщению штаба АТО, на Донбассе официально зафиксирован один обстрел. У передобідню пору проросійські незаконні збройні формування понад півгодини обстрілювали опорні пункти українського війська в передмісті Авдіївки зі стрілецької зброї. На Луганському напрямку цього дня противник не здійснював на українські сили вогневого впливу.